Народний депутат України Сергій Ківалов провів черговий прийом громадян. Як завжди, парламентарій приділяє особливу увагу незахищеним верствам населення, ветеранам війни, пенсіонерам, багатодітним сім'ям та людям з особливими потребами здоров'я. Цього разу на прийом до Сергія Ківалова прийшли співробітники Українського науково-дослідницького протичумного інституту з проханням запобігти реорганізації держустанови. В Україні це єдиний інститут, який займається протидією особливо небезпечним інфекціям та біологічним захистом на національному рівні. Сергій Ківалов направив депутатський запит прем'єр-міністру України, а також міністру охорони здоров'я з вимогою закріпити держустанову за Кабміном як стратегічний об'єкт національної безпеки. Саме страшне, якщо цей інститут все-таки буде закритий. Ну вот вспышка, не дай бог что-то случится, завезет кто-то биологическое оружие в Украину. Ни одного института нет научно-исследовательского, наш, который есть, они хотят его ликвидировать. Я, знаете, наслушался, увидел, люди вот с такими слезами рассказывают, но они еще пришли, рассказывают, еще и боятся, что завтра их уволят. Естественно, что мы будем добиваться. Я думаю, что мы в состоянии это сделать всеми правовыми способами, которые у нас есть. А мы знаем, что необходимо сделать. И депутатские запросы, и пойду на прием лично к премьер-министру. Расскажу, может быть, он не знает, какая ситуация сложилась с нашим институтом, для того, чтобы отстоять, для того, чтобы этот институт сохранить. Я понимаю, что он не в Приморском районе. Ну как я могу не принять этих людей, у которых большая проблема. Мы сегодня пришли на прием к Ківалову Сергею Васильевичу с просьбой помочь нам в том, чтобы спасти наш институт. Наш институт пытаются ликвидировать, переформатировать путем слияния с Центром громадского здоровья. Наше учреждение является уникальным, таких учреждений в Украине больше нет. Мы являемся щитом биобезопасности для нашей страны. Наш институт в целом занимается особо опасными инфекциями первой-второй группы патогенности. Мы уникальны, мы единственные в Украине. Больше таких учреждений в нашей стране нет, поэтому мы пытаемся, мы боремся за сохранение нашего учреждения. Мы обратились к Ківалову Сергею Васильевичу, потому что знаем его как человека слова, очень такого отзывчиво, ми сподіваємося, що він допоможе нам. У день виборів Микола Радченко випадково зустрів на виборчій дільниці народного депутата та, користуючись нагодою, записався на особистий прийом. Разом зі своїм товаришем Василем Кожухарем вони ліквідатори Чорнобильської аварії. Маючи першу і другу групи інвалідності, пенсійний фонд виплачує їм мінімальну пенсію, незважаючи на соціальний статус та стан здоров'я. Вигравши декілька судів, ліквідатори чекають на законний перерахунок розміру пенсії. Скоро їх чекає черговий суд, але цього разу відстояти права ліквідаторів аварії допоможе Сергій Ківалов. Я є ліквідатором ЧС, інвалідом війни, многодетним отцом, який має трьох несовершеннолетніх дітей. І от з жильем у мене, звісно, напряженка, пенсії, звісно, не по закону. Я виграв всі суди по нашому закону о статусі соціальної защиті граждан, пострадавших від Чорнобильської катастрофи, стаття 54, частина 4. Получається, виграв суд, а судебные решения не выполняются. Прошло уже более 30 лет, и пенсия начислялась все время неправильно. Значит, пенсионный фонд скрывал, что там справка, я по ложному пути шел, добивался этой справки. Сергей Васильевич сказал, что поможет, напишет, ну, во-первых, он даст адвоката, я попросил, вот. И поможет по инстанции разобраться юридически. Десятки таких заявлений ежемесячно рассматриваем, помогаем, идем в суд как юристы, как адвокаты, помогаем бесплатно тем гражданам, которые попадают в такую ситуацию. Суд первой инстанции принял решение и частично удовлетворил. Сейчас подготовили соответствующие дополнения, выделили адвоката, который пойдет в суд и будет бесплатно захищати таку категорію граждан. У приймальні народного депутата вирішуються і побутові проблеми одеситів. Надія Соколікова через проблеми з зором не має змоги читати книги, а телебачення транслює тільки два телеканали. Вона звернулася з проханням виділення цифрової приставки Т2. Її прохання почули і навіть зробили додатковий подарунок. Ну, своєї мізерної зарплати. Зараз у мене вийшлися зі здоров'ям проблеми. І так, не одна проблема. Поэтому всю жизнь я прожила с комнатной антенной. Сергей Васильевич выслушал меня и помог мне. Вот.
приставочку мені, тепер я зможу смотрети телевізор. Крім того, на прийом прийшли пенсіонери Приморського району, які отримують безоплатну стоматологічну допомогу в рамках соціального проєкту. Їхня пенсія не перевищує 1500 гривень, а стаж роботи становить 50-60 років. Цього дня вони отримали направлення до стоматологічної клініки Міжнародного гуманітарного університету. Зробити протезування я би і не зробила. Чому? Тому що на пенсію свою я би не змогла квартиру платити. Услуги дорогие, продукты дорогие. Мы с мужем вместе пришли, обратились за помощью и нам дали приглашение на протезирование. Бесплатное лечение, да, бесплатное лечение. И для меня это очень большое значение. Все время очень внимательное отношение к пенсионерам. Я считаю, что это очень-очень большой авторитет Сергея Васильевича, чисто человеческое отношение ко всем. І я дуже благодарна. Дві зразкові стоматологічні клініки забезпечені першокласним стоматологічним і парадонтологічним обладнанням, а також якісними матеріалами для зубопротезування. Я хочу підчеркнути, що це не з бюджету денежні средства. Іноді бачиш, чиновник украв з бюджету і говорить: "Я вам оказав услугу". Ні. Это деньги, которые заработаны коллективом Международного гуманитарного университета. И мы приняли решение часть этих денежных средств направить на бесплатные стоматологические услуги. Это наше право. Громадська приймальня Сергія Ківалова розташована за адресою Черняховського, 2. Записатися на прийом може кожен бажаючий, і ви гарантовано отримаєте кваліфіковану правову допомогу. Отримати інформацію можна за номером телефону 720 78 30.